Доброго ранку, шановні друзі! Мене звати пастор Юхим Пляскін, і сьогодні ми разом звернемося до Святого Письма, щоб знайти натхнення і божественну мудрість для нашого життя. Марка, 2 розділ, 22 вірш написано: «І ніхто не вливає молодого вина в старі бурдюки, бо інакше вино порве бурдюки, і тоді й вино пропаде, і бурдюки. Але молоде вино вливають у нові бурдюки». Ісуса запитали, чому учні Івана та учні фарисеїв постять, а твої учні не постять? Для відповіді Господь використав приклад, добре знайомий виноробам. Нові мехи розтягуються молодим вином, налитим у них, а потім тверднуть. Якщо молоде вино налите в старе, то вже затверділі мехи можуть лопнути через бродіння, яке постійно відбувається в новому вині. Притча про нове вино і старе хутро показує, що нове вчення Ісуса Христа не може вміститися в рамки старої, закостенілої юдейської релігії та не може бути прийнято релігійними людьми, а розраховано на тих, хто у Христі є новим творінням. Усе, чого навчав нас Господь, розраховано на народжених згори людей. Саме вони можуть прийняти це вчення, і воно їх не порве, а перетворить на образ, угодний Богові. Дорогі брати та сестри, нехай ці слова надихнуть нас приймати нове вчення Христа з відкритим серцем, як нові бурдюки приймають молоде вино. Нехай ми завжди прагнемо бути новим творінням у Христі, здатними приймати та втілювати Його вчення у нашому житті. Нехай Господь благословить вас сьогодні, надаючи вам сили та мудрості жити згідно з Його волею, бути відкритим до Його нових вчень і ставати справжніми послідовниками Христа. Амінь.